Допомога пацієнтам із ковід. ПАТ «Запоріжсталь» збільшив постачання медичного кисню до лікарень України. Професійне свято. Як його зустрічають працівники управління залізничного транспорту комбінату «Запоріжсталь»? Вакцинація триває. Працівники ПАТ «Запоріжсталь» та їхні сім'ї продовжують щеплюватись, аби захистити своє здоров'я. Подарунки до свята. День залізничника на комбінаті «Запоріжсталь» зустрічають з обновами, новими раціями. Це незамінні помічники у роботі на залізниці. Стаціонарна установка, блок питання, сама рація, яка на тепловозах встановлюється у дежурних наших постанов восточної. Составитель з рації, вважає, що в моїх очах, коли вперед вагонами їдемо. По рації вся інформація передається. Разом із раціями змінився і спосіб передачі сигналу. На зміну аналоговому зв'язку прийшов цифровий. Лучше, звісно, цифровий краще, так як нові зарядні батареї довше тримають заряд, краще передають. Якість передачі зв'язку – ключове для роботи залізничників. Так і робота безпечніша, і часу на її виконання потрібно менше. Качество отримуємо сигналу, отримуємо команд, в первую очередь оно направлено на безопасное выполнение и на правильность их понимания. В принципе, на железной дороге практически все профессии используют радиосвязь. Это эффективно для того, чтобы мы максимально исключили передвижение людей по территории парков. Для этого мы используем радиосвязь. Користуються радіозв'язком і диспетчери. Вони керують роботою залізничників зі станцій, яких на комбінаті «Запоріжсталь» 12. 14 забираєш 7 вагонів, на 10 прицепиш. Готують маршрути, дають команди для руху та забезпечують переведення стрілок тут цілодобово. Применення нових видів зв'язку дозволяє улучшити виконання роботи. Дане мероприятие улучшило качество зв'язку, увеличила скорость работы и также взаимопонимание между диспетчерским аппаратом и дежурным по станции, с локомотивными бригадами, составителями и другими работниками, которые используют связь на путях при выполнении своих работ. Заміну аналогових радіостанцій на цифрові повністю планують завершити до кінця року. У 2021 році ми приобрели 140 стаціонарних рацій і 119 переносних рацій для наших локомотивно-составительських бригад. Бюджет цього проєкту складав 2,9 мільйона гривень. Більше 2500 тонн. Саме стільки медичного кисню від комбінату «Запоріжсталь» отримали лікарні України, які рятують життя пацієнтів із ковід. Сертифікований кисень підприємство постачає до медзакладів з квітня. Левова частка відвантажень відбулась у жовтні. Під час чергової хвилі захворюваності українські лікарні отримали 1200 тонн речовини. Власне, це 60% від усього обсягу наданої допомоги за 7 місяців. У пікові періоди близько 30% усіх поставок медичного кисню в Україні – организовали запорізькі металурги. Вот последнюю неделю октября мы отдавали огромные объемы, которые составляли треть всего украинского потребления. То есть потребление Украины было 330 тонн, мы отдавали 70 и больше, то есть некоторые не доходило до 80 тонн. Только за первую неделю ноября мы отдали уже 380 тонн. Така допомога продовжиться, кажуть на «Запоріжсталі». Адже ще у 2020 році початок боротьби із пандемією поклав Рінат Ахметов, коли, об'єднавши можливості бізнесів SCM, для медичних закладів України почали закупати необхідне обладнання, засоби захисту, ліки на загальну суму у понад 500 мільйонів гривень. Це допомогло врятувати майже 1,5 мільйона людей. Кошти на боротьбу із розповсюдженням вірусу виділила і група «Мединвест» Ріната Ахметова та Вадима Новинського. Зокрема, у питанні забезпечення хворих киснем. Кожен крок у тісній співпраці з медиками, які знаходяться на передовій боротьби із COVID-19. Робота у нас вистроєна слідуючим образом. Больниці присилають свої запроси з потребністю на неділю вперед. Это все составляется в график. Первый приоритет для нас – это отгрузка больницам города Запорожья, Запорожской области. И потом по нашему взаимодействию с МОЗ получаем от них распределение и отправляем кислород в больницы Киева, Харькова, Херсона, Николаева, Днепра. Поэтому стараемся максимально удовлетворить все запросы. Соответственно, пока будет потребность у медиков, кислород будет поставляться в больницы.
Центр вакцинації від коронавірусу прямо на робочому місці. Мінімум витраченого часу і необхідне щеплення зроблене. Металурги комбінату «Запоріжсталь» можуть щепитись у медпунктах 4 цехів. Щодня на підприємстві вакцинують зо 200 працівників. У зв'язку з тим, що зараз вводяться додаткові обмеження, красна зона, звісно, бажаючих привитися становиться більше. Сама процедура щеплення займає не більше 10 хвилин. Потрібно заповнити анкету, поспілкуватися із терапевтом, а зрештою і зробити саму ін'єкцію. Більше вона болить рука. Можете завтра поболіти. Завтра може піднятися температура, може сьогодні к вечору. Не пугайтесь, це реакція на введення препарату, вакцини. Враженнями після процедури з нами поділився Олексій. Куди не підеш, не поїдеш. А мені потрібно бути мобільним. До останнього ходив. Не знал, что делать. Сейчас взял, пошел, сделал. Первая доза. Вот. Чувствую себя хорошо. Щеплення від коронавірусу – це можливість вільно пересуватися і не відчувати жодних обмежень, навіть у червоній зоні карантину, каже чоловік. Та важливіше за це – можливість захистити від ускладнень хвороби себе та убезпечити своїх близьких. Я уверен, що буде все добре. Графік вакцинації на комбінаті розробляють спільно з облдержадміністрацією. Захистити від пандемії ковіду працівники запорізьких підприємств Метінвесту можуть і членів своєї родини. Їх щеплюють не на промисловому майданчику, а в адміністративній будівлі поза територією комбінату. Тут пункт вакцинації працює тричі на тиждень. На протяжении 4 місяців ми займаємося вакцинацією сотрудників і членів сім'ї. За этот период времени по Запорожской площадке провакцинировано порядка 11 тысяч человек. В том числе второй дозой провакцинировано 4700 человек. На підприємствах Метінвесту дотримуються усіх карантинних заходів. Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, всюди є антисептики. Робочі місця і корпоративний транспорт регулярно дезінфікують. Зокрема, на комбінаті «Запоріжсталь» з початку пандемії на заходи, покликані убезпечити людей від COVID-19, спрямували 50 мільйонів гривень. На Запорізькому коксохімічному заводі завершили масштабний капітальний ремонт основного обладнання. Комплекс відновлювальних робіт на 5-й та 6-й батареях коксового цеху тривав з 2016 року. Без зупинки виробництва на підприємстві вдалося відремонтувати усі печі, де спікається доменний кокс, який необхідний металургам для виробництва чавуну. Інвестиції в ремонт склали близько 400 мільйонів гривень. В даний капітальний ремонт увійшла перекладка всіх крайніх вертикалов на всех 122 печах с машиной с коксовой стороны, с полностью всей заменой армирующих элементов батарей, газоподводящей, газоотводящей арматуры. Было сделано все максимальное для того, чтобы продлить срок службы данных двух коксовых батарей как минимум еще лет 10-15. Проведенный данный капитальный ремонт позволил улучшить условия труда работников, снизить экологическую нагрузку, улучшить качество выпускаемой продукции. Під час ремонту в усіх печах збільшили щільність камер коксування, що мінімізує вплив на довкілля. Вдалося і збільшити обсяги виробництва, адже час для спікання коксу скоротився на 1,5 години. Зниження кількості регламентних печей дозволило збільшити об'єми виробництва. Если ранее мы работали на периоде коксования 19 часов, то сейчас мы работаем на периоде коксования 17,5 часов. Майже 3 місяці і Ярослав на виробництві, наче риба у воді. Хлопець – цьогорічний випускник металургійного коледжу. Після практики на комбінаті «Запоріжсталь» почав шукати вакансії саме на металургійних підприємствах. Підходящу знайшов у «Метінвестпромсервісі». Працюю з августа. Обслуживаем гидравлику и смазку, меняем рукава, и там, подовы, прокачиваем ролики, муфты. Сложного особо не было, я просто уже когда был на практике, я уже понял, как в принципе все работает, чем надо заниматься, как лучше общаться, что-то так вот. Главное не стесняться. А за старанную работу и відповідна винагорода, каже Ярослав. Оплата труда происходит, как так сказать, постоянно, нет никогда задержек, все в порядке. Условия труда очень хорошие. Нравится, что все сразу уверенно получается. Как-то
Есть чему тоже научиться, можно некоторым вещам удивляться до сих пор. На свою першу роботу хлопець влаштувався за допомогою Центру кар'єри Мединвесту. Саме сюди надходить інформація про вакансії з усіх підприємств компанії. Підшукати гарного помічника вдалося дуже швидко, каже наставник Ярослава Дмитро Антипов. Якщо у нас з'являються вакансії, значить ми просимо, щоб нам підібрали хороших парней, таких як Ярослав. Парень не глупий, нормальний, стремиться осваивать нашу професію. И уже приобщаю его, как говорится, ознакомливаю уже с документами, чтобы он, может быть, в какой-то степени делегировать ему какие-то свои полномочия, чтобы он мог уже, как говорится, подменять меня. У самому ж центрі кар'єри Мединвест кажуть, під час карантину потенційним працівникам пропонують пройти онлайн співбесіду. Саме такий формат знайомства допомагає людині зекономити час та вберегтися від зайвих ризиків. И мы, в принципе, оптимизируем процесс трудоустройства. Человек сразу едет на будущее рабочее место, и мы помогаем ему найти ту работу, которая соответствует его уровню квалификации. Для этого необходимо сообщить достоверную информацию о себе, опыт работы, служба в армии, состояние здоровья и, самое главное, это желание найти работу. В принципе, у нас порядка 120 вакансій. Роботу кандидатам шукають на усіх 5 підприємствах Мединвесту, які працюють в Запоріжжі. Це «Запорожсталь», коксохімічний завод, огнеупорний завод, літейно-механічний завод і «Мединвест Промсервіс». Ми пропонуємо кандидатам одразу то робоче місце, яке максимально відповідає, ну, його очікуванням і його рівню кваліфікації. Чоловіку не потрібно їздити по відділам кадрів для того, щоб узнати цю інформацію. Йому достатньо позвонити к нам або прийти по адресу Металургова 24 для того, щоб отримати исчерпывающую інформацію о всіх вакансіях. Швидкість прийняття рішень, каже Ярослав, його приємно вразила. Ну, в принципі, все швидко було. Я просто прийшов, мені сказали, що от є там-то, там-то должность, можете приехать. Сразу сказали, можете завтра уже туда поехать. Я как раз поехал на следующий день туда. Уже переговорили с начальником, и потом где-то через пару дней я вот вышел первый день уже.